Дізьо готує новий вибух позитиву. Овочевий фреш, як сам назвав свій комедійний перформанс. Огірок, баклажан, помідори та капуста стали героями нестандартної історії кохання під назвою «108». Композиція поки що тримається в секреті, проте відомо, що над кліпом працює режисер стрічки «Селфі Паті» Любомир Левицький. Ніяких підліткових вечірок чи вбивств у штольні, як полюбляє Любомир. Команда дорослих людей надихалася мультфільмом «Смурфики». Мені люди нагадують овочі. А чому ні? Це вірно. Ну, люди завжди нагадують овочі усі покоління. Враховуючи те, що у нас є дуже велика кількість шанувальників, яким ще не виповнилося навіть півроку, ми змушені були цей кліп зняти в стилі мультика. Я кажу, Любомир, спасай ситуацію, я маю настрій зняти кліп, щоб він нагадував мені мультик «Смерфи». Саме головне, що мене підкупило в цій історії, це, звичайно, один кадр. Кадр з морквинками. У нас тут є морквинки, дівчата. І це така веган-паті, як ми назвали. У минулому у мене вже є робота селфі-паті, так тут мене підкупило декілька от кадрів якраз саме такого характеру. Тож чекаємо веганську тусовку в ефірі Music Box. А от Віталій Козловський також не пасе задніх. Артист у новому відео на пісню «Первая ночь без тебя» розкаже власну музичну історію, яку довелося пережити самому. Відео обіцяє бути, ну, дуже чуттєвим. Це й не дивно, адже над композицією артист працював цілий рік.